Ромські родини та релігійні організації Ужгорода приймають переселенців із різних регіонів України. Приїжджим надали безкоштовне житло, забезпечили продуктами та всім необхідним. Наталя Магомедова приїхала з родиною з Києва. Ми тут вже практично 2 місяці. На протязі 2 місяців нам допомагала церква пастора Віктора. Вот. А також сім'я ромська, це Робі Горняк, теж дуже нам продуктами, там, ну, завжди підтримували нас, якщо що потрібно. Вот. Також ми тут живемо 8 чоловік, всього скільки, 4 сім'ї. Вот. І ми тут знаходимося. На обеспечении, можно сказать, церкви тоже ромской. Переселенців підтримує ромська церква пастора Віктора Фонтоша. Він прийняв понад 100 людей. У нас на даний момент живе 101 чоловік, із них 35 сім'ї українці, це Харків, Київ, Дніпр, Ніколаїв. І на загальне у нас живе 101 людина. Живуть вони вже 2 місяці, 101 чоловік. Із них роми є, із Харкова. Вони зараз проживають в нашому храмі вже 2 місяці. Валентина Іванова приїхала з Харкова. Жінка вже майже 2 місяці проживає у ромській громаді. У нас дуже добрі умови. Ромка, циган, ромка, жителька цього будинку, власниця, так? Вона сама пішла жити до дітей, а нам надала цей будинок. І нас там багато людей живе. Ну, все, що потрібно для життя, там все є. Так, це безкоштовно, і ми дуже вдячні і пані Дарині, і пастору нашому церкви ромської Віктору за те, що вони так пілкуються за нами. Дякуємо їм. Наталя Гусєва приїхала на Закарпаття із Запоріжжя. Жінка добиралась понад 36 годин. Спочатку евакуаційним потягом до Львова, розповідає, їй пощастило, адже у вагоні було лише одне місце, і провідник дозволив сісти їй. Далі зі Львова електричкою дісталася до Ужгорода. Було дуже, звісно, страшно, складно, тому що отправлять их, точнее, потому что они ехали сами, тоже ехали на вот этом львовском поезде, добирались потом сюда. Ну, на самом деле, я переживала, когда сюда ехала, я не знала, куда я еду, в какую-то такую, в неизвестность. Но когда я сюда приехала и, как сказать правильно, ромы для меня всегда оставалась какая-то такая вот национальность. Очень часто нас ими пугали. Едут цыгане, прячьтесь в селе. Особенно, когда я жила у бабушки, мы почему-то их всегда боялись. До какого-то определенного момента, пока не настала вот эта вот трагическая ситуация в нашей стране. И когда я поняла, что нам помогают ромы, для меня это было какой-то такой переворот в моем сознании. Для меня это стало какое-то, ну, как благословение на самом деле. Поэтому я очень безумно благодарна за эту помощь. Я не знаю, много чего хочется сказать на самом деле, но я думаю, что слова здесь лишнее, потому что та помощь, которую нам оказали, это много чего значит. Близько доби добиралась до Ужгорода Наталія Степанова. Жінка також приїхала з Києва. Розповідає, їхали в невідомість і не знали, як вдасться влаштуватися на Закарпатті. Допомога прийшла від ромів. Нас вот пригласили в этот дом, и нам вот мы здесь и остановились в этом доме, вот мы живём здесь 1,5 месяца. Вот просто сказали, вот живите, нас тут никого нету, и можете жить сколько вам это. Для нас это был такой подарок, это для нас было счастье. И буквально, не помню, на какой там день, на 3-й, по-моему, мы, в общем, обратились, нам порекомендовали оставить машины во дворе, чтобы нам было спокойнее. И так мы познакомились с семьей Роби, они нас очень гостеприимно приняли, напоили чаем, угостили, пообщались, приютили, сразу же нам принесли кучу продуктов, и мы вообще настолько не ожидали.
ожидали. То есть мы вообще так благодарны, в первую очередь, Богу, что Он нас не оставил, что Он нас не покинул, что Он остался верным, что мы здесь были вот в Его руках, через людей, через ромский народ, через... И мы потом узнали, что есть церковь ромская также, и также ходили туда, поддерживали, также мы тут помогали в служении пастору Виктору. Мы проходим каждый день служение, и мы там также принимаем участие. С Донецкой области приехала Оксана с донькою. В эпицентре боевых дій у жінки залишилися батьки. Там остались на данный момент мои родители. Я за них очень сильно переживаю, но я уехала чуть-чуть раньше. Добиралась тоже очень долго, но я уже знала, куда я еду, потому что здесь уже был брат, как бы они здесь остановились, а у Ромов они их приняли очень замечательно. Я как бы прошу, как бы я дальше не могу ехать, мои ноги за границу, меня не несут. Я хочу остаться на Украине. Говорит, ну приезжай, говорит. Я приехала сюда с дочкой, они меня встретили, все точно так же, все прекрасно, крыша над головой, я хоть выспалась здесь вместе с ребенком, мы не слышим этих бомбежек, мы дома, у нас и сердце вылетает, и все колотает, и, ну, ночами вообще не спишь. Ромы, они приняли нас с удовольствием, дали гуманитарную помощь, и нам церковь помогает, крыша над головой, все это буквально, все это бесплатно, буквально. Все, уют, комфорт, все есть, буквально все есть. Ромська громада вдячна благодійникам, які допомагають підтримувати переселенців. Втім, люди продовжують прибувати, тож громада просить, хто має можливість, допомогти. Я дуже вдячний людям, моїм друзям, ці, котрі нас підтримували ці два місяці харчами. Але у нас є багато недостача. Так що, якщо хтось хоче допомогти, харчі, медикаменти і так далі, то будемо дуже раді.